Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. Професійні захворювання потрібно попереджувати, переконані профспілки та громадськість області. Виставку робіт Пінзеля через ремонтні роботи в обласному краєзнавчому музеї перенесли в арт-галерею «Подолян». Ціни на центральному ринку Тернополя перед Великоднем не зростатимуть. Профспілки та громадськість області зібралися за круглим столом, щоб привернути увагу до покращення умов і охорони праці на виробництві та запобігти професійним захворюванням. Саме під таким гаслом цьогоріч відзначає Всесвітній день охорони праці. Детальніше про найактуальніші проблеми, які вирішували фахівці, далі. Щороку в Україні реєструється від 5 до 8 тисяч професійних захворювань та до 10,5 тисяч нещасних випадків на виробництві. В області протягом минулого року зареєстровано 11 випадків професійних захворювань. Фахівці кажуть, у порівнянні з 2011 роком ця кількість зросла. В структурі профзахворювань в Україні переважають хвороби органів дихання – 63%, опорно-рухового апарату – 27%, вібраційна хвороба – 6%. А лідерами серед підприємств з небезпечними умовами праці є підприємства Мінвуглепрому, важкого машинобудування, гірничо-добувної промисловості. В нас в області цих підприємств дуже і дуже мало. От, хоча в цілому по нашій рідній Тернопільській області в умовах, які не відповідають санітарно-гігієнічним вимогам, працює більше 9,5 тисяч чоловік, а більше 11 тисяч людей отримують різного роду пільги і компенсації, пов'язані з роботою в важких та шкідливих умовах. Понад 85% працівників, які напрацювали недовго, мають робочий стаж більше 20 років. Основним підприємством, що формує рівень професійної патології в області, є відкрите акціонерне товариство «Текстерно». Специфіка виробництва на підприємстві пов'язана з високими рівнями робочих шумів. Це спричиняє нейросенсорну приглухуватість. Упродовж останніх років реєструють випадки захворювання на туберкульоз медичних працівників протитуберкульозних закладів. Середня кількість випадків туберкульозу по області серед медичних працівників, якщо взяти абсолютні цифри за останні 3 роки, вона складає від 3 до 5 випадків. Інтенсивний показник на 100 тисяч працюючого населення по області становить від 17,5 до 29 випадків. Якщо порівняти з все ж таки середнім показником захворюваності серед медичних працівників по Україні, то він складає 64 випадки. Відповідно, наш показник по області все ж таки є набагато нижчим. За минулорічними оцінками Міжнародної організації праці, 321 тисяча смертей трапляється внаслідок нещасних випадків на виробництві. Представники профспілок закликають контролюючі органи проводити перевірки підприємств з високим ступенем ризику, особливо тих, де допущено зростання травматизму. Держгірпромнаглядом України разом з соціальними партнерами опрацьовано загальнодержавну соціальну програму поліпшення стану безпеки і гігієни праці та виробничого середовища на 2014-2018 роки, яку було розглянуто на засіданні Верховної Ради України. Загалом цією програмою на поліпшення умов і гігієни праці та запобігання ризикам виробничого травматизму, професійної захворюваності та аварійності передбачено майже 60 мільйонів гривень. 25 квітня цього року закон підписав президент України. Професійні захворювання – це довготривалий процес, тому про умови праці слід дбати постійно. Остаточно це питання вирішиться лише за умови співпраці між адміністративними органами, роботодавцями та працівниками. Про роботу у 2012 році звітувала постійна комісія з питань освіти, науки, молодіжної політики, спорту, туризму та курортно-рекреаційної діяльності обласної ради. Протягом минулого року відбулося 11 засідань, депутати прийняли 111 рішень. Детальніше у сюжеті. Знаковим у роботі постійної комісії є реорганізація Кременецького педагогічного інституту в академію, Чортківського педагогічного училища в коледж та інтернатних закладів у Теребовлі, Збаражі, Гримайлові. На чому комісія спрямовувала свою роботу, це насамперед контроль за і, знову ж таки, сприяння, моніторинг
ходу навчального процесу, наповнення змістом національно-патріотичним, моральне виховання як шкільної учнівської молоді, так і молоді загалом через призму діяльності різноманітних громадських об'єднань, через призму організації різноманітних заходів. Під контролем членів комісії програми соціально-економічного та культурного розвитку Тернопільщини протягом минулого року Бережанам, Кременцю та Чорткову надано статус міст обласного значення. Депутати переконані, автономія для цих населених пунктів – це можливість залучати додаткові ресурси. Не залишаються поза увагою депутатів і культурні пам'ятки краю. На нашу думку, як членів постійної комісії з питань освіти, науки, навіть вже виходячи з фахового рівня на науковців і освітян, ми об'єктивно стоїмо на позиції того, що ця пам'ятка має належати українській державі принципово. І друге, вона має бути внесена на рівні інших пам'яток України в перелік культурної спадщини, як надбання багатьох-багатьох поколінь українців, котрі докладали зусиль до спорудження цієї святині, незалежно від конфесійної приналежності. Члени комісії постійно аналізують хід виконання, зміни, доповнення до обласних програм, які спрямовані на розвиток та підтримку в області освіти, науки, молодіжної політики, спорту і туризму. Якщо дивитися навіть статистику, то комісія по кількості засідань, по кількості прийнятих рішень займає друге місце після соціально-економічної комісії. Це свідчить про те, що питання освіти, науки, молодіжної політики, спорту, туризму, фізичної культури є важливими для діяльності Тернопільської обласної ради. А далі про мистецтво. Доки в обласному краєзнавчому музеї готуються до відзначення 100-річчя, а саме до цієї дати реставрують виставкові зали, твори відомого земляка Іоанна Георга Пінзеля на 2 тижні перевезли на окраїну Тернополя – в арт-галерею сучасного торгівельно-розважального закладу «Подоляни». Офіційне відкриття афішованої виставки відбулося минулої неділі. 7 із 8 робіт одного з найталановитіших світових майстрів 18 століття репрезентували громаді. Більше того, спеціально для великого Пінзеля провели аукціон серед еліти, виручені кошти з якого будуть залучені для створення та відкриття залу Пінзеля в обласному краєзнавчому музеї. Це була ініціатива такого, так би мовити, приватно-державного партнерства, де ми зі свого боку взяли на себе зобов'язання до 100-річчя музею вкласти якісь кошти в цей музей, тому що ви знаєте, що Тернопільська область – це є той єдиної області, яка не має бюджету, жодної копійки з обласного бюджету не було виділено на реконструкцію музею. І була ініціатива приватних підприємців, які вирішили допомогти цьому процесу. Після тріумфальної виставки у Луврі, де експонувалися скульптури Пінзеля майже 4 місяці, увага до постаті талановитого майстра зросла ще більше. Треба показати дітям наше минуле, розказати, щоб дитина пам'ятала, знала свої корені і знала культуру нашого народу. З творами Пінзеля до того вже були знайомі? Ні, я тільки бачив по телевізору, читав і по телевізору бачив, коли в Парижі приходила ця виставка Пінзеля, ну і в Бучачі, там, де цей музей був. Ці ж скульптури побували в Луврі, це дуже цікаво на них подивитися. Тим більше, що зараз ми були, недавно з моїм внуком я була в подорожі в Париж, і ми були в Луврі. І зараз пригадати це мені дуже приємно. Організатори запевняють, що створили належні умови, які потребують цінні музейні експозиції. Дотримано вологість приміщення, температуру повітря, рівень охорони. Про те, що поряд паби, торгівельні зали та інші розважальні заклади хвилюватися не варто, зауважує народний художник України, реставратор зі Львова Мирослав Откович, який спеціально приїхав на мистецьку імпрезу у Тернопіль. У нас у Львові нема нічого подібного. Так? Є такі торгово-розважальні центри, але вони поки що не зробили. Спробував ринок Південний зробити галерею сучасного мистецтва. Ну, вона є, але не набула такого розголосу. Уже не вперше вихованці Тернопільського центру дитячої творчості дарують глядачам незабутні хвилини гарного настрою. На головній сцені міста у Палаці культури «Березіль» талановита юнь виступила із весняним концертом для дітей із особливими потребами. Також кожному гостеві організатори підготували подарунки. «Твори добро, сториться і тобі повернеться», – говорить біблійна мудрість. Приділити увагу, подарувати тепло, зігріти серце любов'ю – основна мета таких заходів.
на яких збираються діти з особливими потребами. Досліджено, найкраще передати почуття уміє мистецтво. Через музику, танцювальні па, молоді таланти вітали гостей із святом Великодня, яке наближається. Наші педагоги, наші вихованці підготували таке комплексне свято. Сюди включається і спектакль, який підготовлений силами і педагогів, і наших вихованців, ігри розваги, які проводить культорганізатор наша в фойє. А також всім дітям з особливими потребами буде вручений подарунок. І до новин спортивних. Відкритий чемпіонат з плавання, присвячений пам'яті жертв аварії на Чорнобильській АЕС, відбувся в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. У змаганнях взяли участь близько 300 юнаків і дівчат. Загалом виборювали перемогу у 8 вікових категоріях. Плавці змагалися у 3 стилях – вільному, комплексному та за вибором. Ентузіазму в очах юних тернопільських плавців неабияк радіє старший викладач кафедри фізичного виховання і спорту Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя, суддя, референт змагань Ольга Фадчишин. Плавання – це є такий вид спорту, який треба пропагандувати, і потрібно знати і берегти оце те, що ми маємо. Щоб діти знали, які події в Україні, і не забували тих дат, хай трагічних дат, але вони повинні це пам'ятати. Не дивлячись на те, що турнір проводиться вдруге, він користується чималою популярністю серед юних спортсменів. Вже наступного року ці змагання на воді можуть набути статусу всеукраїнських. Я вважаю, це проведення таких змагань відкритої першості міста Тернополя. Це найкраща подяка тому поколінню, яке в свій час виконало свій обов'язок перед нашою ненькою Україною, перед всім світом і захистило від цієї чуми атомної весь світ. Для учениці загальноосвітньої школи номер 10 Марти Муляр плавання, яким вона займається вже 6 років, це здоровий спосіб життя, а також здійснення мети і виховання особі позитивних рис характеру. Для того, щоб перемогти, що потрібно? Потрібно сила волі, вірити і йти вперед. Змагання тривали 2 дні. Усі переможці нагороджені спеціальними медалями. 16-й всеукраїнський турнір за кубок пам'яті відомого тернопільського тренера та футболіста Віталія Полянського зібрав майже 200 учасників. 4 дні на полях Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з футболу та інших ігрових видів, що у парку Топільче, за пам'ятний трофей змагалися юні гравці 2000-го та 2001-го років народження. Віталій Полянський тренував перші футбольні команди «Авангард» та «Ниву», потім перейшов у дитячий спорт. Турнір його пам'яті в Тернополі започаткували у 1997 році. Він любив дітей, вмів з ними розмовляти, вмів знайти підхід до кожного з них. Оце, я так рахую, що це для нього була така, от, я знаю, може маленька, але була мрія. Цього разу з двома тернопільськими командами конкурували команди із Вінниці, Львова, Луцька. Ігри відбувалися за коловою системою. Турнір пройшов на хорошому рівні, я рахую, без травм. Всі представники команд задоволені. Дуже ми переживали, що, можливо, буде, передавали раніше, дивилися по інтернету, що буде дощова погода, але, бачите, якби Бог змилувався, скажімо так, і було сонячно, і пройшов турнір дуже добре. Ми задоволені турніром, і гості наші, представники команд, і діти теж, бачите, задоволені. Вже не вперше кращі результати показали наші вихованці. На другому місці – львів'яни, третє – команда із Вінниці. Переможці отримали перехідний кубок, призери, грамоти та медалі. Я вже тренуюся в школі другий рік. Ну, сьогодні виграли турнір, маємо перше місце, емоції шалені. Також у нас маємо два тренера – Андрій Едуардович Яблонський і Богдан Антонович Бучинський. Раді, що виграли сьогоднішній турнір, старалися. Чи важко бути воротарем? Які секрети? Ну, я б не сказала, для кожної людини, що щось своє є, що вона вибирає в житті, наприклад, вибрав воротаря. Тому що мені добре грати на цій позиції. Ти давно займаєшся? Майже рік вже. Також судді відзначили сильніших гравців у кожній із команд. Серед тернополян – Віталій Шеремета. А також спеціальний приз від Тетяни Полянської отримав наймолодший спортсмен турніру – Віталій Кузьмак.